Проєкт «Територія відновлення та розвитку» реалізувався протягом 8 місяців на території України, а саме в 11 областях України і, звичайно, Одещина в тому числі. Зазначу, що Одеська область – одна з найактивніших щодо залучення учасників та їх роботи у проєкті та результативності. Проєкт направлений саме на допомогу ветеранам, психологічну адаптацію, соціалізацію, для того, щоб вони почувалися комфортно, могли працевлаштовуватися та створювати власний бізнес. Він направлений не лише на ветеранів, бо ми знаємо також, що у ветеранів є їх родини, а також і на членів їх родин. Бо це дуже важливо, щоб люди були потрібні, щоб вони були працевлаштовані і не боялися стикнутися з будь-якими проблемами і складнощами. На сьогоднішній день у нас вже проєкт завершено, ми підводимо підсумки, ми спілкуємося з нашими учасниками, ми виправляємо помилки або те, що можна було покращити. Це про зворотній зв'язок від наших учасників. А також наша команда працює над тим, щоб наш проєкт продовжувався і масштабувався, бо це на часі і дуже необхідно. В рамках проєкту були проведені психологічні заходи, зустрічі для того, щоб люди могли адаптуватися, соціалізуватися, вміли справлятися з складнощами. Також були проведені окремий напрямок щодо працевлаштування, де вони навчалися писати резюме, складати мотиваційні листи, проходити співбесіду і саме головне показувати сильні сторони для того, щоб вони були самопрацевлаштовані. І окремим напрямком у нас було відкриття власної справи, де наші учасники вчилися писати бізнес-проекти, бізнес-плани, робити маркетингові дослідження і всі інші напрямки, які необхідні саме для ведення бізнесу. І сьогодні ми вже маємо певні результати нашого проєкту. Два учасника з Одеси прийшли на менторську підтримку і з ментором вже відпрацювали багато кроків для того, щоб їхня ідея була реалізована в життя.